Це на цьому поставні, верніше, синокусі я знайшов ось такий бідон. Так. Вже він і руки по дерево лазив. От ручка бетону. І всередині я отакі ось вещі знайшов. Вже трошки оттерну. Не виходить. Ця щось ложка якось цікава. Часов деповська чи ні, це є коник. Мені город нічого такого поки що сверхъестественно. Ну є ще, я бачу. Находки. Ось нова. Далі. Небезпечно становиться, я щось руку порізав. Треба або відкопати, ну, так як сінокіс не мій, людський. Це тут такі находки. Нічого хорошого, в принципі, поки що. А що там далі? Непонятно. Закопаний. Хто його знає? Може це якісь документи, може ще щось. Ось такий. Руки поріже, вже порізав. Так що ось такі находки тут. Треба відкопувати. Находки такі. Не ахті. Савдеповщина. Ложка якась цікава. Це все, що можна знайти. Що там внизу? Треба викопувати. Такий. Результат. Прямо зверху лежав.